Я не професійний боксер. Для мене це хобі. Я пивовар Андрій Мацола. 8 років тому наша родина заснувала першу приватну броварню. За цей час ми бачили багато чого. Пережили і успіхи, і невдачі. Навчилися працювати над собою, визнавати власні помилки, виправляти їх і йти далі. Я люблю бокс. За правду, за характер. Тут все видно, чого ти вартий. А як пивовар, я просто хочу довести, що в Україні вміють варити добре пиво. Це моя правда. І це моє життя. Я так живу. Щодня. В Україні є добре пиво. Андрій Мацола. Перша приватна броварня.